6600 гривень можуть отримати дніпряни-пенсіонери від продовольчої програми ООН. В управліннях соціального захисту населення допомагають літнім людям оформити допомогу і видають для цього спеціальні QR-коди. Від імені отримувача, оскільки переважна більшість цих людей не вміють користуватися комп'ютером або не мають смартфонів, заповнюють спеціальну форму. Після надсилання форми пенсіонеру надходять смс-повідомлення із ID-кодом його заявки. Як тільки платіж проведуть, отримувачу надійде смс про нарахування допомоги. Одержати її можна у відділеннях «Приват» і «Ощадбанків», «Нової пошти» та «Укрпошти». Спеціалістами управління була проведена робота щодо інформування 2176 осіб та запрошення їх на отримання токенів. Також під час телефонної розмови спеціалісти повідомляють, які документи необхідні для реєстрації. Паспорт, ідентифікаційний код і телефон, щоб отримати смс, яку ми вводимо в програму. Там 6 цифр, тому потрібен номер телефону. Ми працюємо з 8 години до 5 вечора. В п'ятницю у нас короткий день до 15:45. Допомога від Організації Об'єднаних Націй для пенсіонерів та людей з інвалідністю, розмір пенсій яких не перевищує 3,5 тисяч гривень. Тож в управліннях соціального захисту населення Дніпра зараз людно. На мене пенсія невелика. А стараюся ж все і комуналку обов'язково заплатити. Тому, звісно, дуже велике дякую тим, кому хто це все організовує. Дуже-дуже велика допомога.